Там, де гори й полонини, сонечком зігріті, лине слава України по всьому світу. Енергія природи, вона в мені, і я там народилася. Ось, і я цей дух карпатський несу в своїх композиціях. Вітаю, це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях заслужена артистка України, солістка ансамблю Збройних сил України Христина Охітва. Вітаю вас. Вітаю, вітаю. Радий вас бачити, ви постійно долучаєтесь до різноманітних благодійних заходів. Розкажіть, власне, про цю діяльність. Ну так, перш за все, ми робимо концерти для наших хлопців, підтримуємо на передові наших захисників. Це я і моя подруга Ярослава Руденко. Ось ми постійно знаходимося зараз там. Кожного місяця ми пару раз їздимо до наших захисників і піднімаємо їм бойовий дух. Тобто вони дуже вдячні за це, тому що на момент, коли ми даємо концерт, вони кажуть, що ми ніби вдома побували. Це емоції, які не передати словами. Ось і зараз це основна наша потреба робити саме ці моменти, ось ці концерти і підтримувати наших захисників. Ну а також я долучаюся до всіх дуже гарних подій, які підтримують захисників, підтримують нашу Україну. І для мене сьогодні велика честь бути тут і отримати нагороду. Ось щиро дякую всім організаторам за запрошення. За час війни наскільки змінився ваш репертуар, скільки з'явилося нових пісень? Дійсно, мій репертуар взагалі він про любов до природи, любов до України. Відколи я як артистка, відтоді мій репертуар такий, в принципі, і був. Зараз, в принципі, нічого не помінялося. Тобто, якщо я співала патріотичні пісні і про любов, у мене тільки позитивні є композиції, тобто негативні в мене відсутні. То, в принципі, зараз в мене теж пісні про Україну, пісні про наших захисників, про наші рідні землі, про красу Карпатських гір, адже я сама родом з Буковини. Ось, і з самого малку ця енергія природи, вона в мені, і я там народилася. Ось, і я цей дух карпатський несу в своїх композиціях. Коли приїжджаєте виступати до військових, що вони просять виконувати? Ну, вони багато чого просять. Просять відомі українські пісні. І пісні Володимира Івасюка, в принципі, на яких я зростала, з яких я починала свою творчу кар'єру. А також, звичайно, вже наші такі авторські пісні, які мене ідентифікують як артиста. Ось. Тобто ми вже разом з нашими захисниками співаємо, танцюємо, і вони всі знають ці композиції. Це надзвичайно приємно. Ви часто співаєте в дуеті зі своєю подругою, так я розумію. Так, так. От, і розкажіть, в кого виникла ідея заспівати з Ярославою Руденко? Ну, ви знаєте, так дійсно, Ярославочка – це моя дуже хороша подруга, така справжня подруга, справжній бієць. Ось, і ми дуже-дуже багато різних концертів провели перед нашими захисниками, піднімаючи їх бойовий дух. Ідея в нас завжди народжується спільна. Тобто завжди, як кажуть, краще дві голови, ніж одна. І ми так об'єдналися, і у нас зараз дуже такі цікаві композиції. У нас є славнозвісна «Ой, ілюзія, червона калина», це «Гей, ви козаченьки», це всі відомі пісні. Ось, а також «А я люблю солдата». Такий у нас дует, це про солдат, про наших захисників, про всіх хлопців, які зараз знаходяться на передовій. І їм надзвичайно зараз тяжко, і ми що можемо, тим і робимо. До речі, багато ваших пісень, вони є в трендах тіктоків. І от, власне, як ви ставитесь до того, що підставляють вашу мелодію, ваші власне, пісні і під якісь ролики? Ну, власне, артист, він і є артистом справжнім, це коли його тебе ідентифікують як артиста, так? Тобто, коли люди твої пісні слухають, скачують, роблять на них відео, переспівують, це називається те, що артист дійсно на своєму місці робить те, чим він має займатися. Я зараз про справжніх артистів. Ось. І мені приємно, мені дійсно приємно, тому що я від душі це роблю, я дуже це люблю те, що я роблю. Ось. І для мене це приємно. І я тільки з радістю навіть перепощую себе і показую, розказую, що дійсно багато хто знає і співає, і мені приємно. До речі, в нас в програмі музичний стоп-кран, коли всі зірки співають наживо. Можете зараз імпровізувати щось таке особливе, те, що вам ближче до душі?
Так, звичайно. Ну, так як я сьогодні виконувала дві із композицій, це «Першу калина», другу «Слава Україні». Про що ви говорите про TikTok? Саме ці дві композиції, вони такі популярні у мене, так? І без цієї пісні «Слава Україна» вона не обходиться жодний мій концерт і мій виступ. Ну, можу, звичайно, заспівати. Там, де гори й полонини, сонечком зігріті, лине слава України по усьому світу. Там, де гори й полонини, сонечко ласкаве, лине слава Україні, Україні слава! Дуже дякую, класно, просто супер. І наостанок, ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної «Україна.Інфо». Ну, перш за все, я хочу побажати, і я думаю, що кожен українець, справжній українець, він має бажання одне – це, щоб поскоріше настала наша довгоочікувана перемога, і вона дійсно у нас буде. А читачам я бажаю бути здоровими, щасливими і наближати якомога. Кожен із нас, він воює на своєму фронті. І якщо ми кожен будемо на своєму фронті наближати нашу перемогу, вона поскоріше до нас прийде. А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні! Героям слава! Обніму.